півроку ми були там. Півроку. Ми пішли півроку, з 3 вересня, от зараз вертаємося. І потім ми беремо на фронт тоді. Ну, не знаю. Хто як? Подивимося, хто в госпіталь, хто куди. Три дні билися, три дні ми їх по ним стріляли, не по нам стріляли, а потім очі пішли, зробили вилазку. Постріляли трошки по них, екіпаж відігнали від танка і забрали його собі. І зараз ми на ньому воюють. Поки пацанів виганяли, як вам об'яснити? Я немножко устав, тому що цілий день за рулем. Уже 5 суток почти не спал. Ага. Вот. Пацану вывозим. Вот такое дело. Приказ расположиться пока в Артемовске. Дальше не знаю. А приказ какой вам поступил? Вывозить пацанов. Ага. Раненых, не раненых, короче, кого могу. То есть это отступление, да? Кто пешком и шел? Я не знаю. Отступление. Я без понятия, я не командир, я не знаю ничего абсолютно. Генерали наші не тямлять взагалі нічого в веденні бойових дій. Треба давати добровольчим батальйонам, щоб вони виконували свою роботу. Бо якби не вони, вже б ворог був би під Києвом, під Верховною Радою. І не треба сувати їм пальці, палки в колеса просто. Хай вони звільняють нашу країну від ворога. Треба їм допомагати, а не заважати. Стреляет и очень успешно. Сколько ты на фронте? На фронте я уже около 2 месяцев. Ну, то есть, пока все успешно. В Донецке вот были, приехали с Донецка, там чуть-чуть наказали сепаратистов. Сейчас вот сказали в горячую точку, вот, в Донецк. Ой, не Донецк, а Дебальцево. Потому что тут ситуация намного... И надо спасать Дебальцево. Наши ребята в окружении, надо как-то помогать. Артиллерии. То есть пока все получается, будем надеяться на лучшее. Ну, вот такая вот ситуация на данный момент. Так ты на позицию едешь или с позиции? Я уже с позиции, да. А, так а выручать, ты говоришь, как будешь? Выручать наши сейчас там артиллеристы стоят, стреляют и довольно успешно. Так, ну, а ты с пушкой вроде как оттуда едешь? Да, да. Это просто новое место позиции? Да, это новое место позиции будет и... Перемещаемся. Постоянно на одном месте мы не стоим, как бы в целях безопасности. С разных участков мы стреляем. Ну, чтобы как бы нас не засекли, постоянно нужно перемещаться и наносить удары с неизвестной позиции. Все хорошо. Мы победим. Ми приїхали. О, привіт. Бачиш, живий остався. Це саме головне. Нічого не взяв? Я ж тобі привіз. Згорів в Уралі, якого нас підбили. Між Луганськом пішком із Полішня.
Примеш попадання в машину? Ну так, Саня вже живий. Саня живий, все це. Ну все, ти тільки два чоловіка. Та ні, його там, де ти нас забирав. Сєпарам вчора дали, хорошо. А ми не здаємося.